Привіт, чемпіони! З вами Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Сьогодні про тренування. Сьогодні я вам розкажу, а точніше покажу на власному прикладі, як зробити розігрів вашого тіла буквально до 3 хвилин. Розігріти все тіло, щоб потім можна було працювати з максимальним кайфом. Тому що наш організм потребує не лише того, щоб підняти тиск, а потребує те, щоб виділити саме гормони. Виділити гормони і пустити, як то кажуть, перший піт. Для того, щоб випустити гормони, які в подальшому зроблять це тренування просто класним, я думаю, це якраз відеоролик буде для вас. Якщо ви готові тренуватися, розпочинаємо зараз. Гайда! Па! Ну що ж, було спекотно, правда? Я думаю, що це тренування якраз буде вашим повсякденним. Перед тим, як ви почнете тренуватися в основних вправах, це тренування вам буде приносити радість, насолоду і в першу чергу виділення гормонів, які будуть супроводжувати вас. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментарі, ваші думки, будьте соціально активні, проявляйтеся, тому що соціальна активність серед тих людей, які займаються спортом, це дуже важливо. Заходьте в мій інстаграм, пишіть, запитуйте. В разі чогось будемо ділитися спільною інформацією. Якщо вважаєте, що комусь це відео буде цінне, діліться цим відео. Гарного вам дня та успішного тренування! Па-па!